привіт! Сьогодні купила печінку свинячу. Ви не повірите, такий великий шматок на 57 гривень. Свинячу печінку я використовую тільки для печінкового торту або для печінкових котлет. Я її обрізала, оці всі такі, знаєте, обрізі. І зараз просто перекручу на м'ясорубку із дрібною решіткою. Так, я перекрутила, я тут обрізала, будемо вважати, що 1 кілограм печінки. На 1 кілограм печінки я зараз додаю 4 столові ложки, такі без гірки, манки. Все це перемішую і нехай манка набухає. Я вам скажу, що свиняча печінка, вона має такий, не дуже приємний для мене запах. Тому я всі інгредієнти, які додаю, буває, що готую прямо так, швиденько перекручуючи на м'ясорубку, але більше мені подобається. Зараз я візьму одну цибулину, одну невелику морквину і це все підсмажу на рослинній олії або на рапсовій і додам сюди це вже обсмажене для того, щоб спеції додам, для того, щоб збити оцей запах печінки. Печінка, дивіться, чиста, нема ніяких тут у нас каналів, все це я вирізала. Так, і залишаємо. Добре так розмішайте манку, щоб вона не була там десь такими грудочками. До однорідності вимішайте з дна і залиште. Нехай це все так постоє. Я вам скажу, що дуже добре, але я зараз готую швидким способом. Можна вівсянку трішки подрібнити і додати замість манки вівсянку. Це вже як ви бажаєте. Морква в мене заморожена, тобто я так по еквіваленту відламаю шматок. Гарна така морквинка і одна цибулина. Нарізаю цибулю дрібно. Я взяла дві такі цибулини, тому що мені подобається, якщо в цих котлетках цибульки побільше. І нарізаю дрібним кубиком. Отак, майже на місці нарізаємо. Такий дрібненький. Сковорідку можете поставити, налити рослинної олії, десь 2 столові ложки. І обов'язково разом із цибулею 2 зубочки часнику. Я на терку натру, на гарячу пательню, щоб часник віддав весь свій аромат. Смажка трішки охолоне, і зараз я додам сюди 2 столові ложки майонезу. Тепер сіль за смаком і спеції, які вам подобаються. Чорний мелений перець обов'язково. У мене спеція 6 перців, тому дуже вона ароматна. І овочева наша зажарка повинна бути не гарячою. Теплою можна додавати. Додаю цю зажарку сюди. Часник обов'язково на сковорідку. Не в цю масу, що цибуля з морквою, а на гарячу сковорідку. Тоді часник віддає повністю свої аромати. І зараз отак все це змішую. І додам трішки паприки копченої для смаку і для аромата. Немає, не додавайте. Додайте зелені, можна навіть зелень свіжу. Саме головне, щоб манка набубнявіла, щоб вона не була сирою. Тому що ми будемо смажити під кришечкою, але недовго і нічого обтушувати, протушувати ми не будемо. Скуштуємо на сіль. Тут уже ви дивіться самі, тому що мені пишуть, як ви оце сире м'ясо, як ви куштуєте. 60 років куштувала, слава Богу, нормально. А ви дивіться самі, як вам виводити смак. Готово. Тепер беремо сковорідку і на рослинній олії будемо обсмажувати наші такі оладки печінкові. Хочете котлетки, як хочете називайте. Звичайно, я забула додати сюди сушеної петрушечки. Мама так багато насушила і петрушки, і кропу, десь чайну ложку і перемішати це. Звичайно, що свіжа краще. І по кольору, і по смаку. Але дуже приємний запах. І отой запах печінки у нас просто зник. Я наливаю рапсову олію. Мені подобається, сподобалося. Перший раз купила, мені сподобалася отака рапсова олійка. Зараз нагріється і ложечкою викладаємо наші котлетки. Я думаю, маслечко вже нагрілося, олійка. І тепер отак ложечкою викладаємо не товсті такі оладочки. Трішки прикручу вогонь, щоб котлетки наші розсмажилися. Зараз будуть писати, так це котлетки чи оладки. Називайте, як вам подобається. Я навіть сюди не вбивала яйця. І обсмажуємо. Дивіться, все ходить. Нічого не перестає.
прикрутимо, обсмажимо з двох сторін. Дуже ароматно пахне на кухні. Дивіться, все відділяється. Можна ще одну котлетку сюди покласти. Більше-менше робіть вогонь, так, регулюйте, щоб не варилися, а підсмажувалися. О, так уже тут можна і перекидати. Зараз я візьму. Дивіться, яка краса. Без проблем. Так, ця нехай обсмажується і середня. Вогонь середній. Обсмажую і на тарілочку з паперовим рушничком. Дивіться, яка краса. І так всю цю масу обсмажую. Ну що, все готово. Дивіться, яка тарілка велика вийшла. Котлет. Це таке, нехай це будуть котлети, печінкові котлети. І ціна їх дуже дешева. Я навіть не використовувала тут яйця, але тримається все дуже-дуже гарно. Звичайно, що рожеві вони у вас не будуть, тому що печінка, коли смажиться, вона темніє. Я не знаю, чому це так, ви можете загуглити і дізнатися. Але саме головне, що це смачно. Смачно і дешевше в два рази, ніж готувати такі котлети із телячої або курячої печінки. Давайте з вами скуштуємо. Цей рецепт дуже простий, тому я нічого не тут не прикрашала і навіть тарілку не буду брати, щоб вам показати, як виглядає. Ну, я ось з краю взяла, тому що верхні, вони ще гарячі, самі-самі, як кажуть, останні. Дивіться, яка котлетка. Дивіться, яка гарна котлетка. Рожева всередині. Так і потрібно, щоб було. Якщо ви хочете, щоб котлета ваша вся була прямо дуже-дуже засмажена, то прикривайте кришкою. Але я люблю печінку, щоб вона була трішки-трішки рожевою. В цьому і користь печінки. Куштуємо. Смачно. Дивіться, вона не сира, а ледь-ледь рожева. Дивіться. Це дуже-дуже важливо. Тримаю форму, все. Красота. Мені подобається. Так що готуйте і, як кажуть, степінь прожарки – це ваша особиста справа. Готуйте, діліться рецептом в соцмережах. Це дуже-дуже просто, але смачно і корисно. І друге, що сім'ю можна нагодувати дуже-дуже легко і смачно. До побачення, до нових зустрічей. А, ну, звичайно, пригощайтесь, пригощайтеся. Будь ласка.